52-річна школа села Троїцьке зараз, як і будь-який навчальний заклад України, готується до завтрашнього іспиту з математики у 9 класах, а учні середньої ланки – на двотижневій практиці. І лише одна директор готується до передачі документації і обладнання. На сьогоднішній день у школі у нас 22 учні. Перший клас у цьому році ніхто не прийде в нас зовсім. І з 9 класу було випущено в цьому році 4 учні. Тобто на 1 вересня 2011 року в нас залишається 18 учнів. Ще кілька років тому до школи ходило 78 учнів. Відсутність роботи, віддаленість від міста призвели до того, що у селі зараз близько 90% пенсіонерів. У самій же школі працює всього лише 6 вчителів. Жоден з них вже не буде у вересні старим дзвіночком закликати дітей на урок. 27 травня 2011 року в Троїцькій школі цей дзвоник пролунав останній раз. Одна з причин полягає в тому, що в цьому навчальному закладі утримання одного учня обходилось у 22 тисячі гривень на рік. Тому, як в середньому по району, подібні витрати не більше 9 тисяч. Школа у селі Срібне 1 вересня почне працювати за 2 учнів. З Троїцького візьмуть з радістю. У Срібному в найбільшому класі всього лише 15 учнів. Знайдеться робота і для 6 викладачів школи, яка зачиняється. Учителі теж будуть всі трудоустроєні в Срібненську школу. Одна в Новолізаветівку. Тобто більше ставки, всі, вони вже з ними всі бесідували, всі, тарифікація вже пройшла, тому тут вже питання вирішено. На закриття Троїцької школи дала згоду місцева громада. А ще один заклад, який пропонується зачинити в Успенівці, тут громада згоди поки не дає. І під загрозою закриття школи місцеві жителі навіть обіцяють вирішити питання з харчуванням дітей. Фермери і руководителі підприємства говорять, що ну давайте я тут питання, скажем, ми на себе візьмемо. Тобто профінансуємо питання, профінансуємо содержання повара. Но больной вопрос остается пока нерешенным – это заработная плата преподавателям. При такой нагрузке на учебный процесс, скажем, ну мы же понимаем, что зарплата преподавателя будет, а людям же тоже надо жить, и они потом, а потом это же дальнейшие вопросы и пенсии, и все остальное. Районну владу попросили дати школі 2 роки, і тоді до неї прийдуть першачки. Питання з закриттям Успенівської школи поки ще повністю не вирішене. Якщо ж цей навчальний заклад все ж таки буде закрито, то учні і вчителі перейдуть до школи села Новотроїцьке. Тут на сьогодні всього 25 школярів. Обидва навчальні заклади знаходяться в одній сільській раді, а відстань між школами – 7 кілометрів.